Діку. Прийшли в Інтермарш магазин. Сьогодні суботи. Субота, я думаю, що сьогодні короткий день. Дава. Що будемо купляти? Печенько будемо купляти? Давуль. Печенько будемо купляти? Ну, давай вибирати. Конфетки, там печенько. А яке печенько, яке будемо брати? Перчики. Помідорчики. Нам не потрібні помідорчики. Ну? Нова якась? Так це ж не Майнкрафт. Чи Майнкрафт? Ні. А Майнкрафт є чи нема? От он Майнкрафт. Ж великий, великий. Давай подивимося, скільки він коштує. Давай. А підставку будеш брати? Хочеш підставочку? Так. Да? Платформу хочеш? Знімай. Ти радий? Так, радий? Так. Ну, клади собі туди. Давай. Притуляй, там десь штрих-код є. Так, штрих-кодом. Я подивлюсь, скільки коштує. Так, скільки? Ого, 90 злотих. Угу, бачу. Смотри, корова, ну, да, там динамітна. А що це таке? Це пожежна ета? Вишка. В тебе дерево таке вже є, бачиш? Так, ну ладно, давай подумаємо. Платформу візьмемо, да? Це подумаємо. На скелети біжуть. Угу. Давай платформу візьмемо, а цей подумаємо. Да? Нема тут нічого більше, ніяких коробочок. Ну, а скільки платформи стоять? Платформа. Так, а що нам ще глянуть? Мишечки. Це для діточок маленьких. О, глянь, які тетрадочки тут продають. От музикальне. Для музики. Я не знаю, Давіду треба буде для музики чи ні. А от релігія, мабуть. Дивись, релігія, тетрадка. Релігія, мені от така більше подобається. Де? Така доросла. І ось релігія ще є. Ну, це товсті, бачиш? О, от це мені ще більше подобається. Вона товста, гляняка. А ось це ще. Ще товста. А от глянь для музики. Які. Скільки тетрадей для музики. Так, тут їх багато. А це і ось релігія. Я чуть не поняв, я чуть не поняв. Що ти не поняв? Що це таке? Ха-ха-ха. Це що? Товстий же ж тобі не потрібен, тоненький потрібен. А он, глянь, який красивий. Да. Дивись, який красивий з ташками. Який красивий. Он для дівчаток які. З квіточками. Книжки польські. Зараз. Зараз, кінцю, час. Mm.
замочком якось. Страшний. А, це блокнотик. Прикольно. Тут доросла література. Друга книга джунглів. Клаві книжечки якісь для маленьких діток. Але тільки на польському все. О, тут карандаші, фломастери все є. Жадавіку ручку купити, що? Раз, мабуть, йому ручечку куплю ще одну. Давай отаку лінієчку. Давай? Давай. А нагнеться, глянь. Так, якраз тобі в пінал влізе. Візьми? 15, а не за 20. Ну що? Зато тобі в пінал влізе. А це що? Так це щось. Не знаю, що це таке. Це ножички. А отже ж не пролівайку. Бачиш? А не пролівайку. Будемо брати. Давай. А скільки стоїть? Я не знаю. Зараз подивимось. Літера. Гаразд. Клей. Що тут ще є? Це поки не будемо брати. Кольорова бумага. Папір кольоровий. Що тут? Це теж кольоровий папір. Маленький кольоровий папір. В тебе папір є поки, так? Да? Дивимося на посуд. Тарілочки. Тут 6,99 злотих тарілочка. Я купляла за 4, за 3. За 3, мабуть, там з копійками. Злотих. Чашечки є. Да? Давуськи. Чашечки. 10 злотих. Такі кольорові. Різні чашечки є. Такі прозорі. Тарілочки. 99, 5, 99, і такі 8, 99, 10. А що це таке в тебе? Не знаю. Щолкати нічого не треба. Та не щолкати, а... А, ти ціну хочеш глянути? Ну, біжи, глянь. Ні, я хочу, щоб ти прочитала, що це таке. А, гаразд, зараз. Сопілочка. Ого, 22 злотих, 99 грошів. Чуй собі, що вона така дорога? Гармоніка. Доміно. 19,99 доміно. Це мой. Нема Майнкрафта тут? Зато є рація. Тут є рація. Он, глянь, яка ракета. Лего дупло. 89, 90 злотих. Це набор ковбоя. Пістолети, фляга, бач, посередині значок шерифа. А, це шериф. Набої, он. Пояс, бач. Який шериф. 38 злотих. А ну дивись, є журнал новий з Майнкрафтом чи нема? Вон там десь. А ні, старий, ось я бачу. Тебе такий є, да? Ні, в мене такого нема. Як це нема? А, такий самий же в тебе. А тут що? Його. Ну це не Майнкрафт, да? Ну да, це не Майнкрафт. Другий буде чоловік. Це супергерой. А он дивись, з наліпками які. Це супергерой.
для маленьких діточок. Так, ну що, виходимо, йдемо на касу? Так? На касу йдемо? А це що, мама? Та карти для дівчат. Журнали. А ось, дивись, який. Мам, мені хочеться таку штуку. На що вона тобі? А що це за пістолет? Та водний пістолет. А що стріляти йому? Водичку, мабуть, набираєш і стріляєш. Так, все, йдемо на касу, так? Так хочеться вже пістолет. Раз, може, в наступний раз. Раз. Так, все, ми на касу йдемо.